Презентований сьогодні плавкран – це повнокомплектне самохідне перевантажувальне судно. Має два вантажні трюми місткістю 13 400 кубометрів, два повноповоротні вантажні крани, довжина судна – 140 метрів, 28 метрів завширшки, дедвейт – 8,5 тисяч тонн. Є тут золоті люди, які я хочу назвати. Це от Авраменко Лариса Вікторовна, яка практично начальник відділу, який займався фарбою, фарбував це судно. В період будівництва судна 50 гектарів фарбовано площі. Є слідуючий начальник цеха Велічко Олег Миколаївич. В нього бригада електриків, які проклали 150 кілометрів кабеля. Це рівна відстань між Одесою і Миколаєвом. Олексій Вадатурський сказав, що у сьогоднішньому заході взяли участь 64 представники європейських фінансових структур, які співпрацюють з підприємствами України. Учасники форуму взяли участь в закладці двох нових суден – портового буксиру «Штовхача» та несамохідного судна «Майданчика». У виставці взяли участь представники вітчизняних та закордонних підприємств і закладів суднобудівної галузі та водного транспорту. Серед зразків продукції – катер на повітряній подушці, суднове обладнання і засоби для підготовки професійних моряків. Федір Бондар, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.